Ціла родина переселенців з Миколаївщини отримала прихисток у одній з кімнат гуртожитку Чертеської гімназії. Уже вчетверте змінюють місце проживання, тікаючи від війни. Там, де гримить кожен день. Ну, примушені було їхати, тому що там було невозможно. Ну, тут для нас нормально. Дочка в мене на роботі і три внучки. Дві, одна ще в школі. І чим ви тут допомагаєте? Та що попадеться, як мужик. Щось треба посвалити, щось треба якусь вірівку натягнути. Ну, таке по хазяйству. Електрика, все на ньому. Та не все, але у мене тут хлопці ще є, які теж допомагають. Мамі допомагають дедушці. І граюся з куклами. І все. Подобається тобі тут? В ліс ходили, там гриби собирали. Кози ходять. Ягоди відділі. З ними і пані Лідія з Миколаєва, яка за цей час вже стала як рідна. Каже, підтримують один одного. Тут живемо, це є необхідне. Дуже задоволені. Це четверте місце, але тут саме краще, будемо говорити. Дуже подобається. Все добре, три рази харчуємося, так, самі убираємо, вся гігієна є. Все, будемо казати, що дуже добре. Повний пансіон, онклюзів. Майже півсотні вимушених переселенців знайшли прихисток у Чертеській гімназії. Тут гуртожитки, які кілька років не використовувалися, обладнали всім необхідним для проживання. Та нормально, там не нормально, там стріляють, бахають. А тут як вас приймають, чи все є? Все добре, все на 100. На базі шкільної столової організували триразове харчування. Допомагають кухарам і самі переселенці. І посуд миють, і прибирають, і овочі чистять. Чим можуть, як то кажуть. Рибний супчик з рибою. Меню ми складуємо самі, того, що нема повністю всіх продуктів, які би треба. Ну, ранком молочне, і вечором, а обід перший, другий. А ще діти, які тут проживають, мають можливість навчатися разом із тутешніми школярами. Раді, що ходять на уроки, кажуть, краще, ніж онлайн. Зазирнули один із класів молодшої Ланки. Наразі понад сотні школярів тут навчається, з них шестеро з сімей переселенців. Діти вже й подружитися встигли. Домашнє завдання з англійської. І з української мови, і з зарубіжної літератури. Погуляти з друзями. І з Таїсією із Харкова. На прикольно. Коли я тільки прийшла, мені було як-то страшно. Нові ученики і все таке. Потім я к ним привикла, ми познайомились все хорошо. Ну, я після уроків йду гуляю з друзями, потім, коли приїжджає мама з роботи, ми робимо уроки. Рада, що школа почалась. Подружилася з однокласниками, ну і ще з місцями. Все устраює. Поки діти вчаться, непрацездатні клопочуть по господарству, аби бути корисними. Решта працюють на підприємствах Ужгородщини. Наразі є 45 чоловік, це є близько 15 сімей. В основному це жінки і діти, із чоловіків є це пенсійного віку, або якщо є якась інвалідність, а так ми чоловіків не заселяємо. Продукти забезпечує частково ОТГ, частково волонтери. Десь ми дзвонимо, шукаємо собі помічників, спонсорів, десь вони самі на нас виходять і завозять продукти. Якби так, проблем поки що не було з забезпеченням продуктів. Ну. Якщо рахувати, що зараз іде війна, то я рахую, що більш-менш продукти нормальні ми маємо забезпечити. Середнянська громада з перших днів війни долучилася до допомоги вимушеним переселенцям. Людей поселили у комунальних закладах, чимало проживає у приватному секторі. Станом на сьогодні у нас було вже зареєстровано понад 1400 внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день залишилося 75. З яких 45 знаходиться в даному закладі і 30 ще на стадіоні. Ми розуміємо, що ситуація виникла
раптова, скажімо так, да, і тому умови створювалися такі, щоб люди могли проживати, тобто пристосовувалися певні такі комунальні об'єкти, де можливе проживання людей. Тому доклали всіх зусиль, щоб їм забезпечити більш-менш належні умови проживання. Стараємося задовольнити потреби цієї категорії осіб з власними силами, силами благодійних організацій. Червоний флаг долучається, небайдужі громадяни. Не тільки Середнянська, усі громади Ужгородщини активно беруть участь у розміщенні переселенців. У Ужгородському районі є три контрольно-пропускні пункти, які зв'язують Закарпатську область і всю Україну з Європою через кордон. Вони багато зупинялися в нас, їм потрібна була допомога. Вони зупинялися на одну ніч, на дві ночі, доки шукали собі житло і можливість пересування по Європі. І тому у перші дні війни була дуже велика проблема із тимчасово переміщеними особами. Їх на Закарпатті було надзвичайно багато. Було холодно, їм потрібна була допомога в харчуванні, у теплому одязі. І цим безперечно займалися територіальні громади Ужгородського району. Наразі у комунальних закладах Ужгородщини проживає майже 2,5 тисячі переселенців. А ще чимало розмістилися у приватному секторі. Офіційна статистика про їх кількість відсутня.